Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми дивимося розмову подружжя Єфросиніної Тимура Храмаєва. Марія Єфросиніна створила нове шоу, яким вона вирішила замінити, як я розумію, дорослих дівчаток, які тепер не будуть виходити, тому що кажуть, що вони розісрались, поляковий пухий храм. Я не знаю, як вони розісрались, але ось нове шоу у нас «Він, вона, війна», і вона туди буде запрошувати, вона, це Марія Єфросиніна, буде запрошувати чоловіків. Звичайно, у нас ніколи не було такого шоу, у нас немає Лихову, деякий запрошує тільки чоловіків і взагалі. Нам же потрібна така передача, де ми будемо слухати думку чоловіків, такого ж ніколи не було. Але добре, будемо слухати, що цікаво, я вже подивилась цю розмову, подивилась це інтерв'ю, звичайно, мені було цікаво тільки, як воно вийшло. Я така, о, це скарб, ми будемо дивитись, як Єфросиніна розмовляє зі своїм чоловіком. І знаєте, що така пафосна Марія Єфросиніна, яка постійно така, знаєте, лухарі-діва з вигнутою спиною, як чайка, яка готова наступати, да, сварити з Христиною Соловій, нашою єдиною надією і так далі. А тут, а що це в нас таке, Марія Єфросиніна, як сутула собака, боїться свого чоловіка, боїться сказати слово, вона пригинається, таке враження, що Тимур її дома б'є, Тимур її поре, безперервно поре. Як поро чоловіка Марія Єфросиніна не знає, а це наша база, основа, ґрунт на цьому каналі. Хто не дивився «Черепашку», подивіться. Я залишу посилання у описі, як правильно обходитись з чоловіками. І, да, ось така динаміка у них у стосунках. Дуже цікаво, що Марія Єфросиніна, яка розповідає нам про фемінізм, вона там захищає жінок, у неї оце, да, таке, туди-сюди. А тут, да, весь патріархат постав просто перед нами, перед нашими очима. Отож, давайте дивитись, тому що це дуже цікаво. Боже, і знаєте, вона назвалася шоу «Квиток на Марс». Боже, який кошмар. На Марс, ви поняли? Це типу чоловіки з Марсу. Планети. На цьому каналі книга «Чоловік з Марсу, жінка з Венери» заборонена. Це запрещенка. Дивимось запрещенку. Поїхали? Так. Вибачаюсь. Це добре. А обоє, ну так вони і живуть, да, розумієте, кожен в своєму телефоні, як і більшість сімей зараз, а що робить такі часи, а ще надо інстаграмчик полистати, ютубчик, подивитися моє відео, звичайно, друзі, і поставити вподобайку, і підписатись на мій ютуб канал, і стати спонсором мого каналу, і підтримувати його, і донатити на манабаночку, і не тільки мені, а точніше мені в другу чергу, а в першу чергу, звичайно, на ЗСУ, друзі. Того, що складні часи, дуже страшно. Коли вам страшно, треба донатити, розумієте? Донатити на нашу армію. Тимур, привіт. Привіт. Сьогодні я сказала, що в мене Да, друзі, вам не дуже видно того, що я поставила такий кран, але Маша сидить, ну реально, як сутула собака. Я не пойму, хто її так посадив. Чому не робочим профілем Марії Єфросиніної вона сидить? І ще в мене буде герой першого випуску, людина, перед зустрічю з якою я дуже сильно хвилююся. Люди одразу почали вгадувати. Хочеш знати тройку лідерів хіт-параду? Давай. Ну, вгадай сам. Знаю. Юра Горбунов. А, хорошо. Хорошо, він її тролить. Така ідея говорити з чоловіками, суто з чоловіками, на тему... Суто з чоловіками. От вона, напишіть в коментарях, вам треба говорити суто з чоловіками і вислуховувати думку, ну, суто чоловіки. Теми, які хвилюють всіх. І жінок, і чоловіків. Це теми соціальні, особисті, тригерні, актуальні. Ну, для сучасних пар, скажімо так, партнерів, людей. А ще саме гірше, знаєте, друзі, що мене хвилює, що Марія Єфросиніна буде відповідати за загальну нашу жіночу думку. Наші, знаєте, всі жінки однакові, вона буде говорити, вона рупор жіночності. Вона буде говорити від обличчя усіх жінок. Боже, мене це лякає страшно. В умовах нових обставин хочеться через мене показувати жіночий погляд на це. Він узагальнений.
Жіночий погляд. Напишіть у коментарях, кому стало погано від цієї фрази. Тому що ти знаєш, що я багато спілкуюся, працюю з жінками заради жінок. Тобто я дала собі це право узагальнювати сьогодні жіночу думку. А на твоєму місці від сьогодні будуть сидіти чоловіки відомі, в яких є позиція, думка на ту чи іншу тему. Як правило, ми будемо підбирати. Блін, ну таке, ну що це таке? У чоловіків, у кожного різного чоловіка, у нього кожна різна думка, розумієте? А Маша може сказати від обличчя всіх жінок, того що ну ми ж всі однакові, всі ж однаково думаємо, взагалі немає власної думки. Ні, ну реально. А ще мені трошки нагадує, знаєте, як відбувається розмова, це нове шоу Леночки Кравець, де вона типу подкаст записує, бо щось таке телевізором попахує, знаєте? Ми наче на якийсь телевізор повернулися. Ми з тобою знайомі 22 роки. 2 травня. 22 роки, боже, реально вони прожили половину життя. Це так довго. Ну це круто, що вони змогли все-таки, але яка якість їх життя, оце питання, да? Ну, я маю на увазі, які стосунки у них там в родині, оце важливо. Здається, що я знаю всі твої реакції, можу все передбачити. А 22 роки – це вже впевна втома від того, що іноді я й не хочу щось питати, бо я знаю відповідь, я знаю, що вона мені не сподобається, я зірвуся. І нам наші з тобою стосунки вже нагадують. О, бачите, яка напруга. У неї, ну, розмова з ним викликає, така, вона спостерігає за кожною його реакцією, вона вже напружується, вона знає, що вона буде негативна, і вона декілька разів казала, що вона його боїться. Боже, прикиньте, Тимурка аб'юзить Єфросиніну. А потім вона зривається на гостях, на Христині Соловій, понімаєте? Дуже-дуже-дуже невиносно спати одній. Я так звикла спати з тобою. Мені теж. І за запахом, і за спанням в обнімку? Так, звісно. Може, за чимось ще? Обожнюю ці питання, знаєте, коли. А скажи, що ще? Давай ще. Знаєте, вона починає, вже починає, ну, бути незадоволена його відповіддю, того, що вона собі щось інше придумала. І зараз буде його видавлювати, вичавлювати усю інформацію. Ці нудні вихідні, які я ненавиділа, коли ми валялися, да. А тепер так хочеться, кіношечку подивитися. Так треба цінити в моменті, а не чекати, коли цього нема, а потім бідкатись. Цінуйте кожен день. Кожен день подивіться на хмаринки, знаєте, зараз такий стан, коли навіть Дантесік наш писав в інстаграмі, що от він таки провалюється в яму, я його розумію. Буває такий стан, коротше, так страшно, і все не то, знаєте, води нема, світла нема, і ти так бідкаєшся, жалієшся на це все, і ти провалюєшся у цю яму, і хочеться лягти, нічого не робити, коротше, от. Але треба вибирати звідси, треба вибиратись на світло, подивитися на хмаринки, сонячні промінчики, знаєте, і понюхати травку. Ніколи не користувалася досвідом життя, я неслася. Маша, ну в такому віці не користуватись досвідом життя, наше тоді старіть, понімаєте, якщо це все не має сенсу. Досвід життя це все, що нас є. І досвід життя це якби це така перевага над 20-річними. Ти щоб тоді тодашньому собі сказав? Ти ж мене розбудив всі словами почав. Боже, треба було сказати, коротше, треба було сказати, Маша, не сци. Не сци, перейди на українську і не випендрюйся, коротше, не їдь в Польщу, все. І не треба дружити з Поляковою. Оце помилка, оце треба було собі сказати. Звісно, на цій дружбі вони заробили грошей, але в цілому, скільки енергії це витріпало, розумієте? Не стільки не боятись, страх завжди присутній, але рухайся вперед і будь вірний своїм цінностям. І кожний рух, він буде тільки підкріплювати нашу впевненість. Ой, пішли якісь мужицькі філософії, знаєте. Це, хочеться вовка сюди, треба вставити вовка, коротше, щоб він такий оце, от, розумієте, і трусики з вовком. Круто. Долаючи цей шлях разом з тобою, я понад усе дякую тобі за... За розуміння твоє і за... Твої зміни, те, як ти йдеш. А як же слухняність, Тимур? Треба дякувати дружині за слухняність. Дивіться, Тимур, як вона вас боїться. Я бачу тебе нову і таку, ну, в розумінні, там, не те, що дорослу, більш глибоко.
чутливу, глибоку. Маша була поверхнева. Знаєте, оце все. Туди, як воно було сільки круто. Ну, коротше, поверхнева така туди-сюди. Як цей нейрокіт, коротше, інфантільними бабіщами їх називають. Це шоу «Дорослі дівчатка», він каже «інфантільні бабіщі». Ну, оце Маша Єфросиніна. Хоча так не можна казати. Це мізогінія. Це не гарно так казати. Але це правда. Жорстока, але правда. Cool. Це ямочка. Дякую тобі за те, що ти став більш... хочеться сказати, відкритий зі мною, але ти завжди був відкритий. Те, наскільки ми близькі, знаємо тільки ми двоє. Але в тобі з'явилося... Якось це прогрозливо прозвучало. Наскільки вони близькі? Що ж там таке? З'явилося таке відкрите розуміння того, що я потребую. І ти став мені це давати. Я реально дуже зворушена. Тимур став більш услужливий. А всього треба було один раз подарувати Марії Фросиніній квіти. Це, розумієте, це довга схема. Тимур грав у довгу. Боже, стільки шерсті літає. Я не можу, вибачте. Тимур грає у довгу. Він Марії Фросиніні спочатку надарував 20 років квіти. 25 років квіти, скільки вони разом. Щоб потім один раз подарувати. І вона така... Все, краще вчинку не буде. Тобто, бачачи тебе рідко, я нарешті отримую те, чого я завжди просила від тебе. Тому що остання історія з квітами, бляха-муха. Які... Бачиш, як вона радіє? Один раз квіточки подарувати, ну, взагалі красота. Молодець, Тимур, вдовго грав. Вчіться, вчіться. Треба менше старатись, щоб просто жінка нічого від тебе не очікувала. І коли ти хоч щось зробиш у цьому житті, вона така... Фейерверк, знаєте? Буде більше цінити. Це хороша тактика. Боже, і оце все. Ну, типу, знаєте, за 25 років, коли ти не даруєш, то один раз треба вже, знаєте, подарити 25 кілограм. От є там, типу, оце 100 троян, там, знаєте, ось всякі хвастаються, блогерші. А тут треба, знаєте, 25 кілограм троян. І щоб потім зняти відео, як Маша Фросиніна буде це все викидати. Як вона буде це розсаджувати. Може, там, знаєте, можна устроїти бізнес, розсаду якусь зробити вже з цих троянд. Пустила, що ти прислав мені квіти. Ти дарував мені квіти. Даруєш. Але так, щоб прислав мені квіти. Ну як це дарував і даруєш? Вона постійно, друзі, я вже дивлюсь Марію Фросиніну, скільки я себе пам'ятаю, і постійно у кожному випуску «Тимур не дарує мені троянди! Тимур не дарує мені квіти! Тимур такий всякий, пересякий!» Розумієте, я вже слухаю, який Тимур прекрасно жахливий. От, а тут вона розповідає, який він класний. А хто ж їй тепер повірить? Якщо вона сидить, як сутула собака, понімаєте? І показує нам кривий букет. І ти? Такого я не пам'ятаю. Ну, мене ж не було поруч, тому безумовно. Ну, це не наш такий пат. Ой, ну як він собі пишається. Боже, сидить такий. Да, я просто офігенний мужик. Я такий офігенний мужик. Просто. Що ти присилаєш? Мені багато присилають квітів. До речі, я тобі дуже вдячна, що ти спокійно на це реагуєш завжди. Але це говорить про твою впевненість. Але я не... Да, Тимур дуже впевнений мужик. Дуже. Дуже тонкий підсвічування наших стосунків, того, чого ми набули за 22 роки. І ти став це підсвічувати. В наших переписках, яких в нас ніколи не було. Ну, на фоні такого дефіциту спілкування. Ти став мені писати багато ніжних речей. Набагато яскравіше. Раніше такого не було. Я тобі за це дуже вдячна. Ну, мене це тримає. Мені це допомагає. Ну, бачиш, от ми знаходимо. Як вона Боже, як мило, Маша. З тебе вилізла людина прям. Як мило. Але мене подобається те, як це відбувається. Ну, що конкретно для тебе мені змінилося? Ти мені скажеш, що я спокійніше стала. Ну, для тебе. Ну, давай, ну скажи. Ну, скажи, яка класна. Ну, скажи, ну, щось таке, щоб мені всі завідували. Тимур, я тебе посадила сюди, щоб всі стікли сльозами і слюнями на тебе. Щоб всі думали, як ти мене любиш. А тепер я сижу, як сутула собака, а ти нічого не кажеш, і я тільки тебе хвалю, понімаєте? Зараз тобі контролювати... хто що там, хто де знаходиться, або
бюджет, все це ти вже робиш з легкістю, і це... Боже, Маша вообще нічого не... Інфантільна бабіща, понімаєте? Ну, не можна, це мізогінно. Друзі, нікому не можна так казати. Але, Боже, воно так підходить. Але це ж в минулому, да, тепер Марія Ферсиніна, самостійна бізнес-леді. Боже, там ходили пльотки, коротше, що, типу, це ютуб-канал Марії Ферсиніни дуже довго був убиточний. І Тимур, типу, вклав туди грошей, Маша все потратила. І він, типу, тепер такий, як самець, бо вона потратила його гроші, понімаєте? Можливо, щось відбулося, що тобі не подобається мені. Ось як я ж не проводжу. Ризикни. Подобається, тільки не подобається. Не обов'язково, якщо подобається, то щось повинно не подобатись. Для мене процес – це завжди насолода. Да? І бачити в тебе, як ти фундаментально, да, підходиш до цієї трансформації – це для мене це велика насолода. Хочеш знати, що для мене змінилося в тобі? Пропетляв. Ну, це було дуже розумно, тому що це була така небезпечна зона. Ти багато завжди аналізував, обмірковував, якось зупинявся, робив паузи, затягував, передумував. Воно зникло. І я О, нарешті. Це дуже добре, тому що реально у чоловіках це дуже бісить. Всі хочуть, ну, дуже хочеться, да, щоб... От чоловік приймав рішення дуже швидко і впевнено. І оця впевненість тебе заряджала. Тому що коли воно сидить, знаєте, в ресторані з тобою, і не знає, що воно хоче. Боже, бісить, коли чоловік довше розглядає то меню, ніж ти. Це ти повинна бути принцесою, сидіти і не знати, що вибрати. А ні, не ти вже вибрала 100 разів, понімаєте, вже тобі принесли ти десерт, з'їла, а він все дивиться. Куди ти дивишся? Що ти вибираєш? Ти все одно його з'їш за 5 хвилин. А то і швидше, 5 секунд. Ти як пробуджений. Всі налякані. Пробуджений. Тимур пробудився. Христос воскрес із мертвих. Нарешті. Всі ходять з очима, вічею повними. Смутку, страху. А в тебе збудження в очах. О, збуджений Тимур. Ні, ну всі знаєте, вона так каже, наче всі унилі говна просто, а один Тимур такий молодець мужик. Ні, ну це ж щось перебільшення трошки, художнє. Я окружаю себе тими людьми, які теж хочуть діяти. Це з ними ти говориш? Годинами по телефону. Це, до речі, ще одна штука, яку мені було. Щас вона його, знаєте, відірветься перед камерами, коли камери їх знімають, він нічого не зможе їй сказати, зараз вона відірветься, все йому вискаже. Все, що її хвилювало, все, що її дратувало. І це його телефон проклятий розіб'є того, що може. Тому я не можу сидіти на місці і чекати, поки щось відбудеться. Тому що чим більше ми зробимо і дій, ну, бачите, в ньому контроль проснувся. Ну, прокинувся оцей контроль тотальний такий. Побудуємо більше рішень, тим швидше ми знищимо ворогів наших, і у нас буде більше шансів вижити. У Маші тут якийсь збір, он QR-код. Якщо хочете, можете сюди задонатити. Да, а ти не там... сказав мені, що ти збираєшся. Так, а я не знав. Знав. Ні, ну, я сьогодні, або чесно я ще говоримо, багався. Ні. Знову він пітляє, Машего, да, ні, відповідає. Ну, взагалі, що значить випхав? Випхав з дітьми. Не випхав, а відправив у безпечне місце. Я тільки доїжджаю до Німеччини, тільки оселяюся в прихистку, як мені кажуть, що мій чоловік вже в Києві. Не... Взагалі, друзі, оця розмова така постанова, там навіть оговорочка буде від нього, що 22 числа, як я вже зрозуміла, ну, вони зрозуміли, що буде війна, і вони вже готували оці всі приготування. Звичайно, він відправив їх 24-го, щоб це не виглядало якось підозріло і дивно, да? Але от... Пам'ятаємо, що ще це Полякова, здається, на відпочинку також раніше була. Вони поїхали відпочивати і, типу, так випадково залишились там. Але насправді, ну,
все це було сплановано, і оце все постанова, ця вся розмова, і то, що він не знав, що буде робити, а вона виїхала, бо він їх випхав і так далі. Тут не було рішення, да. Ми ж розуміємо, що я ніколи не планував кудись зникати, їхати, бігти. З України. З України. І для мене... Масік, ну, понімаєш, а що робить? А що робить одному дома? А так, пішов у львівське ТРО. І з пациками вже якийсь двіж іде. І все. А потім жіночки їй доносять, де він був, яку піцерію ходив, що він там робив, з якою сусідкою Галєю гуляв, хто йому варив борщ, понімаєш? Фактично спільноту, яка повинна перетворити цю війну на процес. І от тут для мене стало абсолютно зрозуміло, що те, що я можу робити найкраще, воно абсолютно буде доречним. Що ти вмієш робити найкраще? Залучати. До речі, бачите, цікаве ставлення до війни як до процесу. Багато хто у нас ставиться до війни як до результату. Що повинен бути результат – це перемога. Або Росія повинна програти. А бачите, можна відноситись до війни як до процесу, який просто йде, і ти приймаєш її, і вона відбувається, і ти починаєш у ній жити. Того, що а вибору нема. Ти ще так це зробив? Ти оголосив мені, що ти будеш мобілізуватися і подав документи, вручивши мені заповіт. Ні, я тобі заповіт. Ну, Тімур, ну що ти обламуєш Маші таку драму? Ну, вона хотіла так красиво кінематографічно. От Тімур приходить з заповітом, і він мобілізується, і вона його чекає в сльозах. А він такий, Маша, ну ні, ну що ти спортив картину? Отакі от, понімаєте, сказочній женщині. Повіт вручив влітку, коли я поїхав до Херсона. Ти так спокійно про це говориш? Нічого собі. Ти... Давайте. Дивіться, це нормально вручати заповіт. Це круто, що він його зробив. І круто, що він її вручив. Мені здається, не вручати заповіт, це доволі таки безвідповідально. Ти приймаєш? Ні, давай. Тому що приймаєш. Я сам не розумію, що буде далі. Я тобі сказав, що... Ти мені сказав, що ти військовослужбовець тепер. О, починається заміс. Щас битва на ножах. Знаєте, гноми б'ються, ми дивимося. І я не можу тобі сказати, от я, тому що у тебе, ну, реакція інша, да? Якщо я тобі... Ви розумієте, вона не хоче бачити правду. Вона не хоче, що це доволі такі банальні, такі буденні речі насправді. Це наша реальність, отака. І вона хоче це подавати якось кінематографічно і романтично, романтизувати весь цей процес. Вона не хоче приймати реальність, що вона не романтична, що вона не красива, що вона не якась казкова, що це стрьомна, жорстока, темна хірота, темний такий відрізок нашого життя, який, надіюсь, що ми переживаємо, і потім колись буде якесь інше життя, але зараз життя таке, яке воно є. І воно не романтичне, воно не казкове, воно взагалі... Коротше, Маша, хватить все романтизувати. От що я хочу сказати. Посаджу, скажу, у мене дуже важливе. Ти так ніколи не говориш. Ну, я ж розумію, якщо я тобі щось анонсую, то у тебе китайський фєрверк. Все, там кров, тобто я вже... Покажи мені. Понятно. Нічого не можна Маші сказати, понімаєте? Бо він знає її реакції. Вона боїться, наприклад, його негативних якихось агресивних реакцій. Він боїться її істеричності. Того, що вона істеричка, почне соплі розводить, кричать, цей матюкаться і оце от все. А потім маніпулювати. А потім шантажувати. А потім шпіоном нанімати. І складати на нього папочку. Ти вже помер, так. Я вже помер, мене потрібно поховати, все, тобто там все м'ясо. Розумієте, замість підтримки, замість, типу, ну, навпаки, якось підняття у цього морального духу, того, що чоловік прийняв таке рішення, вона така починає його нагнітати, коротше, ти помреш, нічого не буде, все, і треба лягати в гроб, Боже, який кошмар. Вони тобі привезли, ну, все ж не так. Дурак. Реакції... Я не можу тобі розповісти, ну, ти відразу малюєш картинку. Ні, давай, зараз це вже виглядає як інтерв'ю, я про себе, до речі, теж хочу говорити, як я собі малюю. Ну, починається.
Начинається. Маша, у тебе не вийде. Ти забуваєш, що тут, ну, якби зараз Тимур тебе успокоїть, бо він прожив з тебе 22 роки, і тут таке не пройде. Тому я обережно, тому ти скажи дуже про себе. Обережно доношу. Боже, він з нею, ну, чуть-чуть, як з психічно хворою говорить, да? Такого, що, ну, що робить, коли жінка істероїдного, такого, істероїдна акцентуація характеру, да? Що з нею робить? Її рішення або дії, коли я розумію, що я можу тобі це пояснити, нормально, абсолютно, да, взвішено, да, і так, щоб не спонукати твою емоційну реакцію. А яка може бути реакція? Коли... Ну, наприклад... Репутація у Маші емоційна, звісно. Ні, ну ми віримо, знаєте, в цьому випадку ми віримо Тимуру, що Маші складно якби доносити новини, які їй можуть не сподобатись. Я ж бачу, от коли ти була в Польщі, все, що відбувалось в Україні, ну, тебе дуже-дуже яскраво це відчували і реагували. Боже, прикиньте, які вона йому істерики закатувала, коротше, дзвонила, така, Тимур, ти бачив, там ставлять мітки на зданнях, зараз прилетить ракета в ту мітку, і тебе от, ну, коротше, оце, понімаєте, і це він кожен день слухав. Хоча для нас це вже тут, да, все перетворилось в один. Тому ми повинні теж думати про сприйняття один одного, да, всього, що відбувається, як це відбувається. Деякі речі, деякі реакції вже набагато більш притуплені, ніж у інших. Да, особливо, коли ти не розумієш, що я роблю. Тому я поступово доношу до тебе, в чому полягає моя робота, що я, де я, з ким я. І у тебе формується певна реальність. Да, і тоді я можу... Боже, вона так дивиться на нього ненависно, вона вже образилась. Боже, ви розумієте, що вони прийдуть додому, і вона не буде з ним говорити тиждень. Я тобі поясню, що відбувається в голові жінки. Ти можеш як угодно... Що жінки, Маша, це відбувається тільки в твоїй голові, перестань узагальнювати. Зараз прикрашати, яка в тебе екзальтована дружина, але в голові жінки... Ні, ну я теж... Маша, ну правда, ну ти екзальтована, ну треба це прийняти. Чоловік, про тебе. Можна я тобі скажу? Да. Ну раптом тобі цікаво. Я даже знаю. Ну що ти знаєш? Давай, скажи за мене. Ну, давай ти. В голові дружини. Він навчився мовчати за 22 роки. Боже, вона щас йому розкаже. Щас буде дуже душна, друзі. Жінки. В якої з чоловіком там кілька десятків років позаду, кілька криз. Коли один з партнерів приймає рішення кардинально змінити своє життя, не радячись з іншим партнером, він таким чином перекладає повністю відповідальність за наше стан. Ну, Маша, ну тут така ситуація, що вибору нема. Ну, це ж не то, що він захотів, щоб оці маскавороті сюди прийшли, і йому б довелося це робити. Ну, тут якби вибору, ну, нема, не було. А що робить? Дали життя. За наших дітей, за те, як ми жили, за те, скільки всього в нас відбувається, за всі процеси, рутини, за все, за що ми несли з тобою відповідальність. Вдвох ти своїм рішенням, не порадившись зі мною, переклав все це на мене. Навіть не попередивши. Боже, яка нарцисіха, понімаєте? Ви понімаєте це? Він, організовуючи їм безпеку, ну, якби виконуючи свої якісь обов'язки, і вона замість підтримки починає себе у цьому всьому підносити, що вона всім займається. Так, вона зараз всім займається. Але, ну, треба ж одне одного підтримувати, а не зараз висказувати, який він цей... Крисьони, що так покинув її з двома, наче там, знаєте, з двома грудничками її покинув. Ти поставив мене перед фактом, що тепер я всім цим маю опікуватися, бо ти прийняв рішення їхати, служити, і невідомо, як надалі, в принципі, ти бачиш розвиток нашої родини. Бо ти тепер відмежований, і я ніколи не знаю. Я ніколи не знаю, коли ти приїдеш. Для нас все змінилось. Ну почекай, ну Маша так каже, наче, знаєте, її родина, ну, якась особлива, і, ну, міг бути інший розвиток подій, що вони такі всі разом щасливо будуть жити. Ні, ну, мам, вона могла третій раз завагітніти. 22 лютого. Правильно? Так. Сорян, 24. А далі все просто інші форми. Відповідальність
ви вже були на розстоянні. Вас вже тут не було. А я був сам собою. Будь я в Києві або десь на Херсонщині, ну, це там ще 300-400 кілометрів від вас. Тобто, ну, між нами вже дистанція тисячі. Ти сам так схотів. Ти сам так хотів. Ну, що це починається? Що вона його звинувачує? Маша, ти доросла людина чи ні? Вона ж також могла приймати ці рішення. Також вона, розумієте, вона перекладає на нього відповідальність за те, що вона виїхала в Польщу. Але те, що він бере відповідальність за те, що він не йде у військо, поки вона якби у Польщі, вона їй вже не подобається, що він бере цю відповідальність. Так тут, ну що за подвійні стандарти? Тут, якщо ти віддаєш в руки йому прийняття рішень, то якби треба довіряти. А вона йому не довіряє, вона така, отут мені нравиться, от о, ти мене відправив. Наче, знаєте, вона якась маленька дівчинка. А тут уже не нравиться, тут уже, що ж ти мене покинув з двома груднічками? Тому що мені дуже важливо відчувати. Ти все спланував. Прожити це життя. Все, вибачте. Коротше, Маша дуже маніпулює. От як з нею говорити? Стільки маніпуляцій. Життя з країни. А ти думав про нас? Що буде з нами? З мною? Боже, вона впадає в оцю позицію жертви, в позицію дитини. Я така маленька ображена дівчинка. А ти подумав про нас? А що буде з нами? Ну, Тимур. Завжди. Ну, так ми все впораюсь про це. Я чи не впораюсь? Мої думки не змінились. Чому я так наполегливо стверджую, що ми вже живемо в інших реаліях, які формують для нас зміст? Або ми сприймаємо ці речі таким чином, або ну, наші дні нічені. Ну, Тимур насправді нормальні речі говорить. Але Маша взагалі не хоче сприймати. Але тобою дуже сильно пишаюся. А я тобою. А ти от не вмієш отримувати неприємність. Я насправді пишаю. Я злилася. Мені важко. Ну, я злилася, тому що мені дуже важко. Мені дуже важко всім цим. Тому ми повинні говорити. Боже, Маша, така підняшечка. Так що ж? Ну, що ж робити? Давайте пожалімо Марію Фресиніну, того, що вона ж одна така. Дивіться, друзі, це дійсно важко. І дійсно, це такий етап, який проходити морально складно, психічно складно, емоційно складно. І це дійсно складно. Але те, як Маша це подає, скільки у цьому нарцисизму, скільки самодрочества, ну це просто неможливо дивитись, друзі. Ну неможливо. Мені може уживатися дві перпендикулярні емоції. Тобто я злюся на тебе, що ти просто все звалив на мене, ну, нашу родину повністю і всі поточні дії. А з іншого боку, я так сильно підтримую тебе в твоєму рішенні. Ні, ну як це він звалив на вас, ну, все на тебе, якщо він виконує функцію забезпечення вас безпекою? Це вже ніфіга собі, який пласт роботи, який він виконує на вашу родину. Рішення. Що навіть коли я припускаю, наприклад, там думаю, а якби він вчинив по-іншому, а якби він сказав, ну ти б ніколи так не зробив, ну це треба тебе не знати, щоб уявляти, що ти б хотів там збігти або виїхати. Мене б це дуже сильно розчарувало в тобі. Так, Маша, а що тоді нить? Що тебе не устраює в цій житті? Тим паче, тут ще буде далі уривочок, що дочка продовжує у нього просити гроші. Тобто не дивлячись на те, що він пішов у це ЗСУ і працює якби у цій сфері. Він продовжує, ну якби його бізнес, як я розумію, функціонує. Він продовжує непогано так забезпечувати і Машині хотілки, всякі освіту дочці. І дочка вимагає ще грошей, понімаєте? А Маша каже, ти все кинув на мене. Ну, як це він все кинув на те? І ще один момент, Тимур. Давай, ми ж не будемо це заперечувати. Мобілізація добровольна і всі рішення в 22-му році для чоловіків і черги в воєнкомати. І сьогоднішня ситуація – це вже зовсім різні картини. Сьогоднішня ситуація – це, ну, вона перпендикулярна 22-му році. Тоді це було ваше… Так скільки було покладено і ПСО на це все, скільки було покладено істерії на це все. Зараз що розганяється по паблікам, по телеграм-чатам, і люди в це вірять. Рибостять. Це кошмар просто. Треба опускати оцей емоційний рівень. Друзі, робіть це рішення самостійно. Не чекайте, поки вас
заберуть і кудись відправлять. Чому? Тобто, ну тому що якщо ти це робиш обізнано, розумієш, куди ти йдеш, і для цього робиш все, щоб весь той шлях ти робив, контролюючи цей процес, то я впевнений, що ну ці люди будуть суттєвим додатком і підтримкою для армії. А намагалися ж таки контролювати свою долю. Сьогодні чоловік. Оце контролювати свою долю, це він дуже добре сказав. Тимур дуже красиво. Ти береш контроль над своїм життям, над своїм рішенням, над своїм вибором. Чому люди зараз розігнали оцю всю істерію? Вони дуже бояться того, що це те, на що ти не впливаєш. Коли щось вирішують за тебе, це завжди дуже складно емоційно, і це завжди дуже страшно, бо це якась невідомість. Бо коли ти вирішуєш, ти приймаєш рішення, ти її аналізуєш оцю всю сферу, і ти знаєш, на що ти підписуєшся. Коли за тебе приймають рішення, то ти просто як якась ця інфузорія туфелька, коротше, овечка така, тебе йдуть, наче на убой. От ти реально думаєш, що тебе ведуть як овечку. І це набагато страшніше, набагато психологічно, ну, якби гірше. Але це нормальна також реакція психіки, бо люди ж діляться на діяти, втікати або замерти. Є люди, які от вони нічого не роблять, вони такі просто моляться, знаєте, і надіються, що їх пронесе. Вони як в «Холодних іграх» такі, боже, тільки не мій намірок. Є люди, які, ну, оце, знаєте, через тису, коротше. Оце оці, які втікають. І це абсолютно виглядає нелогічно, знаєте, що вони втікають, але це також нормальний захисний механізм психіки. А є люди, які діють, вони настільки своє боялись, знаєте, вони вже, я задовбався боятися, і він іде. Оце дуже класний механізм психіки, самий безпечний, того, що тоді ти приймаєш рішення. Хоча і коли ти втікаєш, ти також приймаєш рішення. А от коли ти замираєш, і ти просто отак молишся, знаєте, то це, ну, дуже страшно. Які ще мають змогу контролювати свою? Абсолютно, завжди, абсолютно. Як? Тому, що в минулому році... Маша, вообще, що ли? Чи що? Тимур, погана просвітницька робота, треба більше пороть жену. Точно не претендую, щоб ця розмова стала лекцією промоушена для мобілізації, ну, тому що, ні, в цьому є... А чого би ні, Маша, ну вже, знаєте, пора говорити на цю тему. Не мені, звичайно, але Маша Єфросиніна могла б, як послиця он, так? Да? Да, вони розділилися на кілька категорій. Ті, які рятують свої стосунки, тобто жінки просто буквально шантажують. Вони не свої стосунки рятують, вони рятують свої жопи, бо їм страшно. І страх – це нормально, друзі. До речі, ніякого, нуль засудження, знаєте. У мене нема такого, типу, хлянт, позор. Ну, я з психологічної точки зору на це дивлюся. Я розумію, що може бути страшно. Але головне щось робити у цьому житті, понімаєте? От коли ти просто амьоба, то оце вже поганий дзвіночок. І вони не можуть психологічно залишити свою родину. Тому що багато чоловіків кажуть, що моя родина без мене не впорається. Багато хто утримує повністю своїх дружин, дітей, своїх родичів. Багато чоловіків-бізнесменів, на них все тримається. Купа різних історій. Є чоловіки, які кажуть, я хочу тут працювати. Я нікуди... Та давайте чесно, я просто не бажаю. От не хоче він, не бачу він всьому. Він такий, де я не хочу, де я боюсь. Це що, ну, це також може бути така відповідь. І у цьому нічого страшного нема. Це прекрасно, коли людина знає, що вона хоче. І коли він не хоче і боїться, і він знає, що він не хоче і боїться, це також нормально. Нащо придумувати, ой, моя родина без мене не справиться. Боже, 2024 рік. Жінки вже працюють, все вони справляються. Вони вже можуть стіл з Ікеї скласти самі. Вони вже шароповертом свірлять дири в стінах. Люстри вішають, а ви кажете, ой, моя родина без мене не справиться. Все вони справиться, просто тут діло не в тому. Деяким потрібен цей штовхочок, вони не знають, куди там іти. І вони чекають, що... Деякі такі чекають, що, типу, ой, я сам от не хочу,
Я почекаю, коли мене мобілізують. Є такі, які, о Боже, ну, типу, у нас є знайомі, які, ну, вони дуже прям бояться, у них прям істерика із-за цього. Вони чуть ли не плачуть, як вони бояться цього. І, типу, у цьому нема позори, коли людина визнає, що вона просто боїться. Страх – це хороша зберігаюча функція психіки, яка захищає нас від небезпек. Тому що твоя 6-річна політична каденція теж далася в знаки на нашій родині. Це окрема тема, не хочу її сьогодні підіймати. Мабуть, що більшість чоловіків. Маша не хоче піднімати цю темну сторінку в біографії Тимура і його політичні скандальчики. Хто знає, той знає. Чи, наприклад, ті жінки, які сьогодні всіма зусиллями своїми відмовляють чоловіків, ховають чоловіків. Господи, це ризиковано, але він теж може підтримувати. Дивіться, щось ми якось ми так ведемо бесіду, наче воюють тільки чоловіки. Все-таки у війську багато дуже жінок. Вони абсолютно на різних посадах. І їх там, ну, дійсно, доволі багато, дуже багато. І є сім'ї, де жінка воює, чоловік не воює, і він її відпускає. Але ми про це не говоримо. Але такі ситуації також є, і вони нерідкі. Також жінки є, слушайте, у яких є діти, і вони все одно йдуть виконувати свої якісь обов'язки певні. Своє рішення з тобою прийняли. Правильно? Так. Ти про нього сказав. Що б ти порадив? Дивіться, вже вони прийняли це рішення. Це рішення прийняв Тимур. І якщо мені здається, він радився з Машею, вона б це рішення не підтримала. Все вказує на те. Тим жінкам, які давлять сьогодні на своїх, тиснуть сьогодні на своїх чоловіків. Ну, якщо він прийняв це рішення, то потрібно зрозуміти і відпустити. Але ну, це важко комусь радити. Ну, як би ти сказала ні. Якби ти мене попередив. Ну, так. Да. Тому я знайшов шлях. Тобто ти припускав, що я скажу ні, так? Да? Це ж етично. Тому я це поділив так на такі маленькі кроки. От і все, друзі, да. От і все. А вона приписує собі вже примазується до Тимурчика. А я і Маша. На свій напрямок, якщо ви живете з чоловіками, з твоїми побратимами, і коли ми виходимо з тобою... Сусідка завжди готує борщ, ще смажить рибу. Сусідка? Так. Скільки? Да, Тимур, звісно, з козирі пішов. Дуже круто. Скільки років? 60. Боже, перше питання, яке ставить Маша, це скільки років? Тобто, чи бракована жінка, чи ні? В 60, як ми розуміємо, вона бракована. За думкою Маші, звичайно. Боже, який кошмар. Маша, це позор. Тому що коли ти виходиш на відеозв'язок, ви якісь там макарошки собі там, чи картопельку. Маша, не... Боже, він навіть боїться показати Маші борщ, бо у неї буде істерика. Жах. З хлопцями робите самі. Так, це сусідка, це правда? Да. Є жінка-сусідка, яка готує борщ? Ну і взагалі дуже багато гарних людей. Тимур, що за погляд, що за... Дуже така, знаєте, прихована посмішка, яка приховує якусь таємницю. Правда, що наша старша цікавиться, дуже цікавиться деталями війни? Деталями? Як Сашко? Сашко дуже цікавиться. Він кожним літаком збитим цікавиться. Ну да, вона... Нанаська вступила ще задовго, ну не задовго, вона вступила до війни і ну, да, поїхала. Вона зараз вивчає і більш цікаве таке геополітичне, більш макро питання. Ну, вона вже поїхала до війни, і вона не цікавиться взагалі, да, і взагалі, а на що воно? До речі, про нашу доньку. Ну, тільки ми з тобою знаємо, яка вона нас надзвичайна дівчинка. Я так кажу. О, пішла. Незвичайно. Знаєте, навіть, щоб вона така, ну, не така, як Маша уявляла, що вона виросте. Наче вона Машу трошки розчарувала. Збуджена, тому що Нана в нас дійсно неймовірна, в тому плані, що вона народилася дуже дорослою, свідомою. Така дуже серйозна. Так, да, що ми її донорожили. Ага, вона прям вилізла з матки і така, ну що, родителі, дайте денег. Її називаємо професорша, баба Нана. Вона не любить всі ці усі-сюкання, вона така бабуся. Боже, ви уявляєте, баба Нана, коли тебе батьки називають, якийсь жах. У нас, яка завжди нас з татом строїть, підколює і взагалі найсвідоміша людина в нашій родині. Найсвідоміша людина, яка не цікавляться війною. Вау.
Що ж очікувати від Маші тоді? І там її вибір з цією самою політологією був для мене... Ну, не... Вона навчається на політолога, ви поняли? І вона не цікавиться війною. Дивуванням, скажімо так. І вона... От пам'ятаєш, коли в нас там була криза на 11-му році життя, коли ми роз'їжджалися, ну це загалом відомо, ми одразу про це самі оголосили з тобою. І... Можемо уявити, на дитину повпливало, звичайно. І, в принципі, як мені здається, правильно зробили, Нана тоді, пам'ятаєш, ми радилися з психологом, як їй сказати. Сказала, Наночка, ми з татом тепер будемо жити окремо. І пам'ятаєш, як вона так закрила очі? Я думаю, ну все, кабзда. Посиділа, думаю, боже, там сльози рікою зараз. Брала так руки, подивилася на мене, на тебе і сказала, так а хто на теніс мене буде возити? Боже, прикиньте, як вони задовбали ту дитину. Задовбали так ту дитину, що вона уж, боже. Це ж, ну знаєте, коли немає такого здивування, коли це щось таке буденне, коли це відбувалось постійно. Коли мама постійно каже, я збираю чемодани, коли тато каже постійно, я ухожу, коли вони постійно розлучаються, дитина така, окей, що по тенісу? Ну тобто це ж не просто так. Не буває такого, знаєте, дитина народилась дорослою. Це Маша просто, мама може інфантільна бабіща, розумієте? Не можна так казати, це мізогінія. Мізогінія, ми так не кажемо. Але, Боже, це така правда. Написано таке з ними літерами. Маша Єфросиніна і Тимур Хромаєв розлучаються. Причина очевидна. Молода коханка Тимура. Тимур так трошки підмігнув. От, можливо, щось там і є, можливо, вона не дуже молода, не така молода, бо Тимур наче не схожий на того, кому буде цікаво, знаєте, з якоюсь школьницею спілкуватися, як люблять оці всякі кацуріни. Плітка залетіла. Ну, тобто, вона реально розноситься. І да, вчора... Це, мабуть, турбує. І вчора... Маша, того, що не треба стільки жалітись на свого чоловіка, щоб люди потім думали, що це правда. Все время Тимур їй не такий, Тимур. Та, звісно, вже всі думають, що ви 100 раз розвелись. І тепер вона, щоб показати, що вони не розвелись, посадила його за стіл і устроїла йому допити. Багато всього. Корупціонерами, їмо дітей, ну вся ця гидота. Ну, але да, що вони корупціонери, ну це ж правда, Маша. Ну, на що це заперечувати? Ти ж сама не хочеш говорити про політику, а що просто так? Маскуть, вона не заходить, бо, ну, мабуть, що ми в цьому житті чогось з тобою хороше зробили, що люди все... Може, там і Тимурчик, знаєте, оце, типа, ЗСУ, а насправді там на якихось корупційних хлібах, понімаєте? Ну, може, нас цього не знаємо. Люди вірять і питають, я вчора була на вечірці, і мене питають мої колеги, і я прям відчуваю, ну, ти ж відчуваєш, коли воно зайшло? Звісно, всі ж не можуть жити, як треба поговорити про розлучення Єфросиніної. Прям на розумієте, наскільки скучно живемо, що Маша приходить, і всі колеги її питають, чи розлучається вона з чоловіком, ну? Навколись, коли я плакала на початку, під час наших відеорозмов, що... Тобі важко, коли я плачу. І потім, коли я багато розмовляла з жінками, які чекають, і майже всі чоловіки кажуть, що краще не плакати. Чому так важко, коли жінки? Ми ж плачемо, тому що нам ми скучаємо, нам страшно. Так, Маша, ну прикинь, він і так там бачить. Смерті, страждання. А ти дзвониш йому, ниєш. І він ще чує ось твої страждання. А йому як? Ну і типу оці драгоцінні хвилини, знаєте, за які ти можеш поговорити з ним, ти витрачаєш просто на свої якісь істерики. Це нераціональна витрата часу і ресурсу. Не подобається цей стан. Ти хочеш, щоб я була задоволена, ну як, не розслаблена, задоволена, щоб я була, ну, нормальна, як ти звик. Маша, відкрий страшний секрет. Ви так плачете, що ніхто не хоче слухати ваші сльози. Нікому це не подобається. Ми всі вас просимо ніколи це не знімати на камеру і нікому не показувати, того, що це неможливо дивитися. Стабільність. Ну, якась там, що життя ще там живе, є сьогодення, є рутина якась. Що, ну, тобто там... не бісить, коли ти... Розумієте, це називається, ну, якби зібрати у свого партнеру ще одну проблему. Тому що так ти додаєш йому плюс одну проблему. Типу, рішай ще, розваж мене. У мене настрій поганий, мені грустно, зроби щось. Ну, типу,
Ти після бойового завдання виходиш на відеозв'язок, а там діти оруть, щось кричать, Нана каже: «Тато, дай грошей!» Тебе це не... І я там... Нана кричить: «Тато, дай грошей!» Хороша дочка, да? Ну, не знаю, ну, типу, да, так поводять себе дочки, коли у них батько, типу, як Маша каже, служить. Не знаю, там ну, жалітися. Стосунки, або... ви, там, з'ясовувати на дистанції стосунки. А як поговорити, якщо накипіло, якщо скучаю, якщо вже не можу, якщо важко? Так, а наші, які, понімаєте, вирішувати стосунки, якось вирішати ці стосунки, виясняти їх. Треба, коли ви живете разом, у вас накопичується якась проблема. Коли ти його не бачиш, коли... ти з ним спілкуєшся мало, це нераціональна витрата часу. Краще поговорити про щось, знаєте, просто послухати його. Того, що ти не знаєш, чи це жахливо, але ти не знаєш, чи не останній це дзвінок. І якщо останній дзвінок буде про те, що ви вирішували свої стосунки якісь, а не просто говорили як люди, то це... це буде дуже важко. Мені чомусь здається, що все-таки Тимур знаходиться не на таких небезпечних ділянках, чи щось таке, що вона не дуже цінує ці моменти, вона їх не усвідомлює. Вона якось відноситься до цього, що він, знаєте, він пішов кудись і тратить дарма час. Ти б краще прийшов додому і підмів підлогу, а не займався цією хуйтою всякою. Ну, якийсь такий у неї вайб, знаєте? Не треба з'ясовувати. Ну, як ти по телефону це зробиш? Так воно і тріскається. Місяці йдуть. Жінка усвідомлює, що вона все може вирішити сама, виявляється. І з цим. Виявляється, ще й з цим. І багато з мого так оточення. Так, навіть коли чоловік поряд, ти можеш це сама. І це краще попробувати все самі. І вміти все самі. І просто допомагати одне одному. І так будуються стосунки. Чоловік не повинен це робити за тебе. Щоб потім це було здивуванням, що ти можеш все сама. Ви дві дорослі людини, які можете все самі. Того, що ви дорослі. І ви повинні все вміти. Ну, якби, да? Це називається відповідальність. Брати відповідальність за своє власне життя. Кажуть, так, а я все можу сама. А потім вона ще й відчуває від стресу, що вона не так вже й добре виглядає, не полетіло жіноче здоров'я, зараз помолодшав дуже сильно клімакс, починаються... Так, а чу, ну... Передменопаузальні синдроми. І потім вона йде випити з жінками, з подружками по коктейлю, або лайкає чиєсь фото в інсті, і їй пише хлопець, яка красива. І жінка просто... Боже, ну почекайте, друзі, ну хлопці можуть писати і паралельно з тим, як чоловік от сидить поряд з тобою на цьому дивані, да, і ви разом проводите час, і тобі все одно можуть писати хлопця. Але це не значить, що ви реагуєте на це. Дивіться, так, зараз ви не разом, наприклад, він служить. Але ви можете пройти це, і це всього якийсь етап... життя, так, він розтягнутий на роки, і ви просто повинні вирішити, ви проходите через це, чи ви йдете далі, чи ви змінюєте формат своїх стосунків, але вестись як дитина просто на якісь бездарні компліменти у інстаграмі, які вам написали, це дуже тупо, тому що це працює в обидві сторони. Реагую на одне повідомлення. Я красива. Мій чоловік мені не каже це вже півтора роки. Взагалі я його не чую, не бачу. Не притуляюся. Коли він приїжджає, він жорсткий, закритий. Ну, якось, розумієте, вона так каже, наче чоловік у цьому винуватий. Він у цьому не винуватий. Винуваті вороги, які прийшли сюди і вбивають нас. І він робить все, щоб нас всіх не вбили. І він ризикує заради безпеки своєї дружини. І... Маша зараз розповідає, що він там не притиляється, не обнімається, наче він у цьому винуватий, наче йому цього не хочеться, наче йому не важко, і їй важко, і вона має право на сумні емоції і так далі. Але це партнерство, коли ви підтримуєте одне одного,
а не коли вона якась старичка, понімаєте, дзвонить цьому Тимуру і вимагає щось. Ну, це то класно, Тимур нарешті прислав їй квіти. Добилась просто. Наістерила, що називається. Холодний. Займається коханням не так, як я звикла. Я, можливо, теж йому вже не подобаюся. Він дуже змінився. А тут увага. І жінки на сьогоднішній день, так, вони йдуть за цією увагою. Те ж саме можна поговорити і про чоловіків. Так. Тимур правду каже, це лише питання ваших стосунків. Ви можете це витримати чи ні? І у цьому ніхто не винуватий. Так просто складається життя. Такі життєві обставини зараз. І не ми їх обирали. І не ми обирали таке життя. І не чоловіки обирали таке життя. І кожен би чоловік хотів сидіти вдома в теплій постілі з свіжим якимось сніданком, а не лежати в сирій землі і просто з обмороженням, там, чи, я не знаю, з пораненням. Цього ніхто не обирав, ніхто б не вибрав собі таке життя. Але у нас нема вибору. І розповідати зараз, що чоловік винуватий у тому, що він не може притулитися до когось, це якась хуєта. Якщо ми будемо розраховувати, що все це ми можемо владнати одним дзвінком, то це, мабуть, не тому говорити потрібно про життя, говорити про, про стосунки, але не про упреки і намагання вирішити всі питання. Вибір, якщо ми повертаємось до чого ми починали, да, якщо вибір вже зроблений і ми вже живемо в цих реаліях, то нам потрібно їх сприймати. Те ж саме відбувається з чоловіками. Ну, там не спортивний лагер. Да, люди втрачають життя, ну, не говорячи вже і про здоров'я. Рік на війні, це хребта немає вже, там все повстиралося, болячки все полізли. Тобто рік на війні – це купа проблем. А про польових жон це правда розповідає? Так, і купа проблем зі здоров'ям. Те, що Маша розповідає, що жіноче здоров'я летить, жіноче здоров'я не особливо полетить від відсутності піструна. А от оце чоловіче здоров'я, як летить, з урахуванням того, який спосіб життя вони там ведуть, і інше здоров'я, яке у них летить, які вони мають наслідки. Оце вже величезна проблема. Того, що в основному все-таки просто так, у жінок є стрес, і стрес має свої наслідки. Але ті наслідки, які мають військові, наприклад, які служать роками без перерви, це вже величезна проблема. Краматорськ – місто кохання, нещодавно почула я. Краматорськ – місто кохання. Це означає, що там вирує те саме життя, про яке ти кажеш. І дуже багато жінок. І це легко пояснюється, тому що йде адреналін. На адреналіні, звичайно, ти відчуваєш краще це життя. От воно таке повне, якесь яскраве. І може здати, що ти навіть закохався, або піддався цій пристрасті. І так, це не виправдовує чоловіка, що він там зрадив і так далі. Але це дуже легко пояснюється. Просто це легко пояснюється... Якщо подивитись на це раціонально. Готові приласкати бійця. Але чоловіки, твої побратими, от ви відчуваєте увагу жінок, таку, коли от військові, молоді, там, сильні чоловіки, ви приваблюєте, ви відчуваєте, що енергія жінок стала більш потужною до вас? Увага їх. Я не знаю, це вимірювати. Або... Ну як, раніше не... Щас Тимур тобі розкаже. Тимур боїться з тобою про таке говорити. Того, що ти потім вдома йому влаштуєш, потім будеш дзвонити, закатувати істерики і кричати на нього. Нащо йому? Він уже за 22 роки навчився мовчати. Перетинали ці червоні лінії, а зараз перетинають. Польові жони, це ж про це? Ну, я, мабуть, не той, з ким про це можна поговорити. Я... Боже, якісь, оце, знаєте, польові жони, оце вся хуйня... Це такий, звісно, сексизм, я не знаю. А де польові жеребчики, я не знаю? Що дівчатам не треба? Не треба польові жеребчики. Може, їм теж треба? Друзі, хто не хоче мобілізовуватися, коротше? Треба зробити загін польових жеребчиків і відправити їх в Краматорськ, отуди до польових жон, і хай це буде місто кохання, да. А чого ні?
Перше, друзі, все, там уже закінчиться, там далі буде про їх мрії, плани на життя, про те, що Тимуру дуже подобається на війні, і він там реалізувався, і це дуже добре. А також, да, все, що ми маємо, що ми бачимо. Те, що Маша істерічка, Тимур навчився мовчати і петлять за 22 роки, але при цьому він дуже поре. І, але вона застосовує проти нього маніпуляції. І, коротше, ну це такий, знаєте, типовий союз людей середнього віку цього покоління, де жінка історична така, а чоловік такий трошки, знаєте, якби трошки подавляє її, але при цьому навчився мовчати. І робить це приховано. Ну, коротше, отаке щось. Вона буде маніпулювати далі, закатувати йому істерику, а йому вже почне її нравитися. На старості літ вони будуть, він буде бубніть, а вона буде причитати. І отак вони будуть жити довго, і ну, вони багаті, будуть жити щасливо. Отак от. Ну, дочка така, знаєте, дочка поклала на них хрін, і вона така, все, дайте мені денег, і пока. Подивились ми це інтерв'ю. Дякую за увагу, поставте, будь ласка, вподобайки, пишіть обов'язково свої коментарі, того, що відео без коментаря – це не відео, це що попало. Пересилайте його друзям, поширюйте, щоб, ну, я не знаю, ми повинні охопити цей YouTube. От, і ставайте спонсором, там додаткового контенту вже дуже багато вам сподобається. Всі кажуть, хто підписується, вони, ну, присідають прямо, починають це все дивитись, вам сподобається. І, да, і до зустрічі, до нового відео.